Хайтарма, за великим рахунком, це перший, ну, іноді називають там прокатне кіно, да, або кіно для кінотеатрів. Ну, як би не називали з точки зору формата, це, звичайно, для мене дуже, дуже важлива стрічка, тому що це, ну, перша стрічка, так сталося. Я не ставив собі за мету зняти там саме першу стрічку. Просто в нас, як ти знаєш, ну, до війни, да, ми часто зустрічаємо на теренах Фейсбука перший там бойовик, український там фільм фентезі, перший. Ну, це класно, коли, ну, є що відкривати, да, скажімо так, бути першими. Так ось, так сталося, да, мені і пощастило певною мірою.